Українського політв'язня Станіслава Клиха утримують в лікарні в Магнітогорську. Про це повідомив його адвокат Ілля Новіков. Раніше йшлося про те, що Клих може бути в одному із медзакладів російського Челябінська. За словами адвоката, ані причин переводу, ані діагнозу тюремники не повідомляли. В настоящее время мои коллеги-адвокаты из Магнитогорска пытаются получить к нему доступ. Это не просто в больничных условиях. Украинские консульские службы в курсе ситуации. Нам сообщили, что направлены соответствующие запросы. Станиславу Клиху собиралась приехать его мать. Это было запланировано на начало сентября. Сейчас не до конца понятно, сможет ли состояться эта встреча, потому что у нас нет гарантий, что Тамара Ивановна пустит к Станиславу. Нагадаю, українців Станіслава Клиха та Миколу Карпюка засудили в Росії за сфабрикованою справою. Їм закидали участь у першій чеченській війні. Це 94-95 роки. Торік в червні Клиха і Карпюка засудили відповідно на 20 і 22 роки. Ще під час процесу адвокати заявляли про тяжкий психологічний стан Станіслава Клиха.